З теми вакцинації пропоную, пані Альоно, почати. Хтось вже підрахував, що якщо такими темпами, як нині, то років 120 знадобиться Україні, аби повністю пройти вакцинування. Як вам, от, власне, те, як відбувається вся ця кампанія, розуміючи складність, скептичність українців, навіть серед медичної спільноти, але яку би ви оцінку міністерству і команді Степанова поставили би за цей проект? Ні, ну на сьогодні чи загалом це все таки дуже різні речі, тому що ми почали з того, що буде важливим на цьому тижні. Да, от коротко, мабуть, три найважливіші речі, які сталися. Одна з них — це вакцинування. Друге питання — це тарифна політика, і поговоримо, сподіваюся, сьогодні про опозиційні великі вимоги щодо цього. А третя — це єдина хороша новина, мабуть, за сьогодні. Сенсорну кнопку включили в парламенті. Ціла епоха піаністів завершується. Ну і далі, ну, повертаючись до вакцин. Якщо на сьогодні, ну, мабуть, двійку по п'ятибальній системі, але я сподіваюся, що вони вийдуть принаймні на 4 з плюсом. Це у нас так завжди в державному управлінні. Спочатку нуль комунікації, купа помилок, а потім всі починають їх бити об'єктивно, і є за що, да? Потім вони трохи виправляються, і дай Боже, потім виправляються добре. Тому я сподіваюся, що темпи пришвидшаться. На сьогодні президент вакцинувався, це правильно абсолютно. Ну, треба показувати це власним прикладом, да? А от що було зроблено і чому ми зайшли в цей глухий кут, що тепер нам треба виходити з нього, ну, зрозуміло, що це було неправильно, нуль комунікації, нуль якоїсь комунікаційної кампанії, про яку, насправді, я та моя колега, віце-прем'єрка, віце-спікерка Олена Кондратюк говорить уже там декілька місяців. Зрозуміло, що довели до того, що довіри немає, медики відмовлялися вакцинуватися. 38% лише готові. Ну, слухайте, дивіться, це от те, куди ми самі себе завели. Насправді винний в цьому уряд, і президент, і міністр охорони здоров'я. В п'ятницю ми будемо заслуховувати уряд і пана Степанова, міністра охорони здоров'я, в Верховній Раді дуже публічно про те, що вони зробили з вакцинами, звідки вона, яка, як, хто, чому є відмови, чому немає відмов, де публічна кампанія. Якщо вони до п'ятниці не виправлять кардинально ситуацію, то я думаю, що будемо їх бити буквально дуже публічно, так як нас б'ють громадяни України. А після міністра Степанова, президента Зеленського, лідерка фракції «Батьківщини» Юлія Тимошенко, чи була би готова прищепитися публічно, ну, Ковішилдом? Це точно треба питати у неї. Я думаю, що сміливості Юлії Володимирівні не займати, але вона перехворіла, і перехворіла достатньо, ну, довго. Тобто питання, треба чи не треба це робити, це вже точно медична історія кожного. Я, наприклад, хочу здати найближчим часом на антитіла тест особисто, бо я перехворіла місяць тому, буквально в січні. Ну, трошки більше вже місяця пройшло, і я не здавала ще тест на антитіла. Ну, мені сказали лікарі, що це здається там через 2 місяці після захворювання. І подивитися, чи треба мені вакцина, чи ні. Але, ну, на сьогодні я вважаю... В чергу в дії ще не ставали? Ні, в чергу в дії не ставала, все одно я буду в кінці цієї черги, давайте об'єктивно, ми з вами будемо в кінці, бо ми не є медиками, там не маємо хронічних затворювань, сподіваюсь, не є пенсіонерами, є люди, яким набагато потрібніша вакцина. Але чи маємо ми показувати приклад в парламенті, президент, кабінет міністрів, звичайно, маємо, інакше це не запрацює. Багато говорять, що фіналізуючи цю історію з вакцинувальною кампанією, коли вона набере оберти, так чи інакше, ну, буде якийсь розбір польотів в офісі президента, чи то в уряді для міністра Степанова. Якщо поставлять питання висловлення, звільнення міністра, висловлення недовір'я, якщо запитають думку фракції, «Батьківщина» обома руками за звільнення Степанова, чи, ну, не знаю, розраховує якось, може, на підтримку фракції ця людина? Я не можу сказати за фракцію, тому що ми маємо провести це рішення офіційно. Я була би готова голосувати за його відставку. Я вважаю, що питання навіть не в проваленому на сьогодні вакцинуванні. Я думаю, ми ще можемо йому дати мінімальний шанс, да, це виправити, бо воно тільки почалося все ж таки. Але питання в тому, як взагалі поводило себе міністерство під час спочатку пандемії, і під час пандемії, які рішення воно пропонувало уряду приймати там, чи були вони системними, я вважаю, ні. Чи правильними, ну, я вважаю, дещо запізнілими, тому я б була голосувати за його відставку. Питання в тому, чи виправить це ситуацію, ну, не виправить, тому інколи краще, ну, публічно про це говорити, да, буквально бити по рукам, давати доручення, як ми це робимо в Верховній Раді, і вимагати виконання. Дивіться, ну, коли у нас почалася пандемія, я це добре пам'ятаю, це було трошки менше року назад, ситуація була така ж сама. Тобто наше державне управління загалом як система і конкретні люди в ньому не вчаться. І оце найгірше, не вчаться на помилках, тому що почалася пандемія,
абсолютно країна була до неї не готова. Ви пам'ятаєте, минулий уряд розпродавав маски замість того, щоб думати про те, що в Китаї вже є коронавірус, і можливо нам... не перешкодив витоку масок за кордон. 100% погодив їх і зробив це фактично. А далі, коли почалася пандемія, поки в парламенті, я це відповідально заявляю, поки в парламенті не була створена робоча група з напрацювання законодавства, як допомогти медикам, лікарям, дітям в дитячих садках, бізнесу, який закривається, уряд не запропонував жодної норми і жодного законопроекту. Лише коли ми створили робочу групу, і це, до речі, була перша робоча група, коли ввійшли всі фракції, і опозиційний блок, і Батьківщина, і Слуги народу напрацювали закон, бо я була членом від Батьківщини цієї робочої групи, всі фракції підписали і всі фракції проголосували. Таке буває раз на 100 років в нашій країні. От поки ми цього не зробили, ну, довіри було нуль, і ну, була лише критика, і нічого не було зроблено з боку уряду. Хоча насправді я знаю ситуацію гірше, ніж знає це уряд, де працює в кожному міністерстві від 500 до 1000 людей. Чому це не працює? Це питання державного управління і публічного лідерства, яке провалено. Зараз приблизно те ж саме. Поки парламент не починає, ну, в прямому і переносному сенсі бити міністра і керівника держави, і керівника уряду, процес іде дуже кволо і дуже непрозоро. Нам же ніхто не пояснював, що це за вакцина, яка вакцина. Мали привезти одну, привезли іншу. Зрозуміло, що деякі політичні сили... Інформаційна кампанія тут провалена, бо абсолютно, людям абсолютно, не пояснили, що ви... Тому така недовіра, да, певно. Слухайте, людям окей, навіть мені це не пояснили. Тобто ми на засіданнях питаємо, ми там публічно і не публічно питаємо, і нам це теж не пояснюють. Очевидно, ми не можемо це людям донести. Очевидно, довіри немає і у мене. І я прекрасно розумію, чому немає довіри. Але це... Ну, це достатньо погано для країни, да? Бо якщо ми відкидаємо політичну складову, підривати вакцинування і підривати процес довіри до вакцини, у нас і так не дуже вірять, принаймні, в ті вакцини, які достає український уряд, і в ті прививки, які достає український уряд. Так, здається, 41% українцям довіряють і могли б вакцинуватися. Я думаю, що це прямо пропорційно довірі до держави і до державних інституцій. Тобто, от як українці не довіряють владі, і кожну владу бачать такою, знаєте, загарбницькою, не своєю. Да? От у нас історична така історія, ДНК недовіра до влади. І влада не... Ну, дуже мало що робить, щоб цю довіру повернути. Така ж довіра і до вакцини, яка завезена владою. Ну, і тепер до інших питань. Додам трохи інформації. Депутати монобільшості пропонують знизити на 30% акциз на тютюнові вироби, які нагрівають. Голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давид Арахамія вважає, що коли цього не зробити, в Україні підвищиться рівень контрабанди і так званого «сірого імпорту». Арахамія розповів, що з компанією «Філіп Морріс» виробництво тютюнових виробів для нагрівання провели перемовини про зниження акцизу в обмін на гарантовані надходження до бюджету і збереження ціни для споживачів. Водночас кілька громадських організацій, зокрема «Життя» та «Антикорупційний штаб», звинуватили «Слугу народу» в лобіюванні інтересів учасників тютюнового ринку. Окрім того, якщо поправку ухвалять, держбюджет тільки 2021 року недоотримає близько 3 мільярдів гривень. А ще виконавча директорка організації «Життя» Лілія Олефір запевняє, що зниження акцизу сприятиме тому, що тютюнові вироби стануть ще доступнішими для дітей. Далі пряма мова Арахамії, будемо обговорювати. Сьогодні айка стоїть в рітейлі 52 гривні. 320% добавляется акциза, айка становится стоить 80 гривен. Что происходит? Очень просто. Айка становится 80 гривен, в соседних странах такого акциза нет. Соседние страны Беларусь, Молдова и Россия. Начинается серый импорт контрабанды. Причем для этого, кстати, вот говорят, государство должно бороться с контрабандой. Это не будет контрабанда. Это так называемые пиджаки. Кто это такие? Это граждане Украины, которые имеют право безлимитного перехода через границу. Берут два блока Айкоса, которые они имеют право по закону пронести без растаможки. Кладут себе в два кармана и улыбающимся видом переходят границу. Сколько раз они за день могут перейти границу? Столько, сколько им захочется для того, чтобы заработать в среднем $300-500 за день. Вот что получается. В конечном итоге компания-производитель от этого не страдает, поскольку все эти айкосы и в России, и в Молдове, и в Беларуси произведены Филипп Моррисом. То есть, но государство недополучает акциз очень существенно. Нагадаю, з січня 2021-го в Україні зросли акцизи на тютюнові вироби. Проте у «Слузі народу» наполягають на зниженні оподаткування тютюнових виробів для нагрівання на 30%. Від цього держбюджет може втратити 3 мільярди гривень лише цього року. Натомість депутати домовилися про разовий внесок виробника тютюну до держскарбниці на 11 мільярдів гривень. Також виробник візьме на себе компенсації щодо підвищення ціни, аби зберегти її низькою для споживача.
Ну от навіть у фракції «Слуг народу», наскільки я розумію, бачу пости деяких депутатів, не вважають таку ініціативу Арахамії правильною і також ну, м'яко так натякають на певний лобізм. Як ви сприймаєте? Зокрема, те, що було вже проведено, по суті, і погоджено профільним комітетом з питань фінансів і податкової політики? Да, в профільному комітеті, якщо я не помиляюся, 21 людина проголосувала. Це були переважно тільки «Слуги народу». Тобто майже одностайно. Не всі, але ну, є ці списки, да, і пан Дубінський викидав неодноразово. Там були декілька позафракційних, які підтримали, якщо я не помиляюся, і майже всі «Слуги народу». «Батьківщина», у нас є два представники в комітеті, не голосували з цього питання. «Голос» не голосував з цього питання. Представника БПП не було на комітеті, тому теж не голосувала. Ну, дивіться. Євросолідарності. Євросолідарності, так. Дивіться, чесно вам скажу, питання не настільки однозначне, якщо розбиратися по суті. От я намагаюся зараз сідати розбиратися по суті. Чому я не голосувала? Тому що мене не переконали цифрами і доказами. Тобто історія така, дуже примітивно і просто. У нас раніше не були прирівняні оці сигарети, так звані айкоси, да? І не тільки айкоси, це все, що нагрівається, ну і працює як айкос, да? Не були прирівняні до сигарет. Сигарети були підвищені дуже сильно акциз, айкоси взагалі не були прирівняні. І не зрозуміло було, баланс тут конкуренції. Ну, не зрозуміло було, що це таке. Вони нещодавно з'явились, да? Да? Ну, не було порівняно, не було їх в законодавстві. А ми їх прирівняли достатньо давно, вже там рік назад, чи скільки прирівняли, і сказали, що з 21-го року, з 1 січня, буде такий самий акциз, як на сигарети, там 30 чимось гривень. Чому такий великий акциз? Це ж не тому, що ми хочемо банально забрати гроші в державний бюджет. Так, нам потрібні гроші в державний бюджет. Але акциз на ці товари – це підакцизні товари, щоб контролювати їх. Ну і, в принципі, тому що вони шкідливі для здоров'я. Чи менш вони шкідливі, чи більш вони шкідливі, як сигарети, але шкідливі. Так само, як алкоголь. І це роблять всі країни світу. Далі, що сталося? Підвищили одноразово достатньо сильно цей акциз. Приходить Філіп Морріс, який є табачною компанією, але при цьому відкритою, прозорою, міжнародною і одним з найбільших платників податків. І говорить нам, що ну, буде сірий імпорт, буде контрабанда, будуть всі з Польщі загозити ці айкоси, і бюджет все одно не отримає нічого. Тобто от аргумент такий, то що... Вони скаржились, що вони цього не зможуть робити? Чи погрожували, що і вони перейдуть на такі схеми? Ні, вони не... Ну, дивіться, я з ними не зустрічалася, до речі, я хочу все ж таки зустрітися і послухати цю точку зору, але я знаю ці аргументи. Вони не погрожують, вони говорять, що якраз ми би платили це в білу в бюджет, да, але якщо акциз буде такий нерівномірний з іншими країнами, то ви не отримуєте нічого як держава, бо буде все в чорно. Ну теж, дивіться, це треба розрахунки бачити, да, це треба бачити розрахунки податкової, треба бачити розрахунки Міністерства фінансів. Попередньо за те, що ми знижуємо акциз на 30%, не ми, а «Слуги народу», для першого року на айкоси, бюджет недоотримує суму в 3 мільярди. Це більше, ніж виділено на всю вакцинацію всього населення на цей рік. Так, там 2,6. Це величезна сума. Там 2,6. Це величезна сума. Питання, чи ми її отримуємо, я не знаю. Але поки мені не покажуть розрахунки, поки я не поговорю з Міністерством фінансів і з податковою, я не готова підтримувати зниження податків і ще для кого, для айкосів. Ну, не готова. Це не першої потреби історія. А да? Підняття в цілому оцієї податкової бази, акцизу, наскільки я розумію, воно продиктовано тим, що ми зобов'язалися ж чи то в 26-му році, чи до якої дати вирівняти приблизно рівень цього показника з зоною Євросоюзу? Абсолютно того, правильна річ. Питання про просто це зробити швидко за один рік, чи це зробити протягом там 3 років, чи це зробити протягом 10 років. Але розумієте, те, що говорить пан Арахамія, він теж лукавить. Тому що коли він говорить, люди будуть переходити через кордон і проносити з собою айкоси, слухайте, ну дозволено, всі це, я думаю, громадяни України знають, дозволено дуже обмежено проносити на собі айкоси. І насправді найбільший сірий імпорт і сіра контрабанда, бо чорна, вона не за рахунок того, що Павло чи хтось з села Чернівецької області переносить і робить там 5-10 переміщень через кордон. І вантажівками. Ну, слухайте, це абсолютно не так. От, ну, та кількість людей, які це роблять, да, вони є, але вони точно не впливають на мільярдні надходження в Україні, втрати в бюджету. Насправді це робиться по-іншому. Це є конкретні там поштові оператори, які не працюють як поштові оператори, тому що у нас є інша проблема. У нас, наприклад, Нова Пошта, Укрпошта, Містекспрес і всі поштові оператори, яких ви знаєте, вони всього 60% пересилають посилок в вазі.
А всі оператори, яких ви не знаєте, так звані приватні незрозумілі оператори, вони мають 40% ваги цих посилок, працюють тільки на імпорт. І якраз вони завозять не по дві пачки Айкосу і не по два блоки сигарет, а тисячами. І це треба зупиняти, і це може зупиняти і податкова, і Міністерство фінансів, і наш профільний комітет, але це чомусь не відбувається. Ну от будемо аналізувати ще й разом із Ярославом Железняком, головою фракції «Голосу» в Верховній Раді. Пане Ярославе, вечір добрий, раді вітати на четвертому. Доброго вечора. Ну от говоримо з вашою колегою по парламенту Альоною Шкрум про рішення комітету. Певно, ви зрозуміли, поки слухали про тютюнова ця поправка. Які ви бачите наслідки, якщо Верховна Рада це затвердить? І чи бачите ви ознаки лобізму від слуг народу? І яке би рішення могло би стати і для ринку нормальним, і українців захистити, ну і бюджет не образити? Ну, відверто говорячи, ми хоча з Альоною з різних політичних сил, але тут поділяємо спільну точку зору і багато чого, чим, що вона сказала, я повністю погоджуюсь і підтримую цю ідею. Ну, і позицію. Щодо, в принципі, рішень комітету, ви знаєте, на нас активний був останній комітет. Ми начебто постійно розповідали про те, що ми захищаємо і бюджет України, і все ж таки, ну, якщо платять податки, то платять всі однаково. А два рішення комітету, яке, на жаль, відбулося, це перше, це зменшення навантаження на гральний бізнес. Я сподіваюся, що цей законопроект не набере голосів в четвер в залі Верховної Ради України. Але ну дуже просто пояснюю, це значне зменшення навантаження на і лотереї, і інший гральний бізнес, відміна прив'язки підвищення ліцензії, поки немає там системи моніторингу. Ну, взагалі робиться так, щоб у нас гравці на ринку азартних ігор не платили багато податків. Ну і друге рішення це щодо якраз акцизного податку на Айкос. Тут знову ж таки якийсь відкат назад, начебто це просять інвестори, начебто це вимагають посольства, але відверто, ну от я не розумію, як це просто пояснити навіть своєму виборцю, чому ми розповідаємо з одного боку, що треба вводити податки, треба вводити податки на автівки, треба вводити фіскалізацію розрахунків, в тому числі і ФОПів. І одночасно для великих корпорацій зменшуємо податкове навантаження, тим більше на такі речі, як ну, тютюн і в тому числі твени, да, оці нові айкоси і інші, які використовуються зараз великими корпораціями. А взагалі, от, пані Альоно, керівництво комітету якось опирається волі фракції? Чи це єдина конструкція? Бо ми розуміємо, ну, інколи в Данила Гетманцева трохи є своя позиція по деяких пунктах. Наскільки тут в цьому питанні? Ну, тут я можу зараз перевірити, пан Данило не подавав ці поправки, наскільки я пам'ятаю, але голосував за. Ну, це краще точно запитати у нього, я не звикла відповідати за когось іншого. Але розумієте... На засіданнях комітету, як це взагалі відбувається? Чи є можливо якась... Дивіться, засідання прозорі, ви можете подивитися в зумі, як це відбувалося. Відбувалося це приблизно так. На засідання чи не вперше прийшов голова фракції «Слуги народу» пан Арахамія. Що вже дивно. Ну, достатньо. Ну, не те, що дивно, ну, цікаво. Доповів сам приблизно так, як ви зараз показали в ефірі історію. Показав нам гарантійний лист Філіп Моррісона, виробника, щодо того, що вони зобов'язуються заплатити конкретні гроші в державний бюджет. Чи це є юридичним повноцінним документом? Що дається гарантія? Чи це погоджено з Мінфіном? Ми не знаємо. Да? Тобто жодних розрахунків і деталей нам не дали. Далі декілька моїх колег виступили проти, і далі відбулося голосування. Тобто приблизно так. Ще одну річ, яку я хочу сказати, це ж насправді був закон взагалі не про регулювання тютюну, або не про регулювання акцизів, і не про зміни там в митні кодекси. Це був закон про поштові послуги для населення. Те, про що я казала. І при цьому однією рукою слуги приймають історію з пониженням акцизів на цей рік для Айкоса, іншою рукою відхиляють мої правки, які якраз закривають можливість цим сірим незрозумілим поштовим операторам, яких я кажу, от ви навіть не знаєте, якщо я їх назову, але які мають 40% всієї ваги посилок в Україну завозять, очевидно, що це не для приватних людей, да, і там не я і не ви ними користуєтеся, а ними користуються для ну, контрабанди і такої сірої історії, яка в тому числі завозить Айкоси. Ну от, на жаль, от така історія. Однією рукою ми оподатковуємо дійсно ФОПів, іншою рукою ми робимо ну, конкретні такі
справедливі чи несправедливі, але подачки великим міжнародним компаніям, особливо ну по цигаркам і по лотерейному бізнесу, і по ринку азартних ігор. Тому ну, якщо ми не доотримуємо гроші в бюджет, да, немає грошей для виплати пенсій пенсіонерам, їх треба десь шукати. І пан Кітманцев потім говорить: давайте оподаткуємо всіх фобів і заборонимо всім фобам взагалі нормально працювати. Ну так по суті, дуже спрощено. Колеги, ще пропоную обговорити, от пане Ярославе, про те, що ви зазначали поправки стосовно грального бізнесу. Я додам трохи інформації і попросимо вас відкоментувати. Отже, Верховна Рада планує розглянути законопроєкт про зниження ставок оподаткування для організаторів азартних ігор і лотерей. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив народний депутат від «Слуги народу», член податкового комітету парламенту Мар'ян Заблоцький. Законопроєкт втричі знижує ставки на дохід для операторів лотереї з 30 до 10% від доходу, і майже вдвічі знижується ставка податку для букмекерів і казин від 18 до 10% від доходу, написав Заблоцький. Також документ пропонує прибрати оподаткування виграшів на суму до 50 тисяч гривень вже з боку фізичних осіб, а 90% доходу від лотереї отримуватиме приватний організатор і лише 10% держава. Водночас народний депутат від «Слуги народу» Данило Гетманцев повідомив, що гральний бізнес вже сплатив 3 ліцензії на загальну суму 70 мільйонів гривень. Крім того, гральна комісія видала ще 2 ліцензії. Гроші надійдуть, за його словами, згодом. Давайте послухаємо. Ну, дивіться, ми тільки що слухали доповідь голови гральної комісії Івана Рудого. Він нам доповів, що 3 ліцензії вже видані та оплачені на 70 мільйонів, і 2 ліцензії вже видані, тобто рішення прийнято, але ще не оплачені. Це 130 мільйонів гривень. І вони очікують найближчими днями оплату цих ліцензій, але це лише тільки початок, і їм дуже важливо, аби ми прийняли закон про оподаткування грального бізнесу, аби ринок, власне кажучи, скористувався цією можливістю і оподаткував і, власне, отримав ліцензії для здійснення своєї діяльності. Ну і інформація для довідки. Чи не найбільше в світі з грального бізнесу заробляють Сполучені Штати Америки понад 73 мільярди доларів? Китай поповнює скарбницю коштом казин на понад 15 мільярдів американської валюти. Грузія на майже 4, Мальта на більш ніж 1 мільярд. Натомість Україна цьогоріч планує покласти до державного бюджету понад 264 мільйони доларів із азартних ігор. Пане Ярославе, ну давайте з вас почнемо. От чи розумієте ви логіку «Слуг народу»? Тут дійсно актуальне питання, як наповнити бюджет. Ну і тут йдуть такі от лібералізація податкової бази для цього сектору бізнесу. Це от таке залучення інвестицій, можливо, роблять привабливим цей ринок для того, аби інвестори оживилися і прийшли. Чи ви бачите якусь іншу логіку? Я вам чесно скажу, це ж якраз було на одному і тому ж засіданні комітету, і табачні правки, і якраз це зменшення навантаження податкового для грального бізнесу. Якщо з табаком, ну хоч якась була аргументація, то от Олена не дасть брехати, з гральним бізнесом це взагалі була дивна ситуація, там починаючи від того, що не було жодної робочої групи, ніякого там нормального обговорення до комітету, і закінчуючи тим, що навіть Міністерство фінансів не могло сказати, яка ж їх позиція. Тому що об'єктивно вони, напевно, на них тиснуть «Слуги народу», щоб вони підтримували цей законопроект. А з іншого боку, вони, як люди, які відповідають за бюджет, просто не можуть підставити себе і сказати, що вони за таке зменшення. Але дуже просто, ну ще раз, це правильно було показано в сюжеті, ідея зменшити значне навантаження на гральний бізнес. Чомусь вирішили, що серед всіх верств бізнесу і ті креативні індустрії, які були, і ресторани, і бари, і наші маленькі бізнес, вирішили чомусь «Слуг народу» підтримати гральний бізнес. Причому підтримати його за рахунок спершу податків, на те, що якраз було зазначено. А друге, це зробити так, щоб якщо буде нова компанія, яка хоче отримати ліцензію, то вона його отримує дешевше. Значно дешевше, там декілька разів, ну і я не буду там далі заходити в деталі про систему моніторингу і таке інше. Яким чином приймалося це рішення? Навіщо? І головне, яким же ж таким дивовим образом буде держава отримати ті обіцяні нам, коли приймали гральний бізнес 7 мільярдів доходів? Ну, це залишилось поза увагою і ініціаторів, і тих людей, які голосували. Ну, будемо стежити. Наша практика
не буде. І так, те, що я чув, що народу теж не підтримує таке рішення. Так, це я зрозумів. А дякуємо, пане Ярославе, за включення. Ярослав Желізняк, народний депутат, голова фракції «Голосу» у Верховній Раді, вмикався нашого. Пані Альоно, у вас великий пост з цього приводу. Ви говорите про те, що там не лише операторів лотерей, так трохи держава тут кидає, бо от виходить лише три от з нашого матеріалу. Ви говорите про те, що дві заплатили, але ж інші, певно, зараз загальмують всі платежі ці. Давайте і ще й мажоритарників. Давайте розбиратись, бо це взагалі, оце мене вражає. Оця афера, це, ну, чесно, це мені болюче таке питання про нього говорити. Я взагалі не дуже б хотіла занурюватися в історію грального бізнесу. Мені, ну, ви знаєте, що фракція «Батьківщина» категорично не підтримувала легалізацію. Ми намагалися зробити все, щоб цього не відбулося. Але тоді були два великих аргументи. Перше, зараз вони і так є, ну і це правда, там, да, вони і так є, там на телефоні можна встановити собі додаток і грати. Але бюджет нічого не отримує. Тому давайте легалізуємо, і бюджет отримує величезні прибутки. Це будуть мільярди гривень, і все буде круто. Другий аргумент – ці прибутки ми надамо на хорошу, добру справу. І в бюджеті закладено, що всі прибутки від легалізації так званого грального бізнесу, якщо він відбудеться, будуть надаватися на так на регіони, на соцеконом, соціально-економічні проекти. Це що? Це в кожному окрузі мажоритарний депутат там подає якісь проекти. Наприклад, потекла криша в школі, да, треба її там, ну, треба її залагодити. Дитячий садочок, там дитяча площадка, зробити там якийсь спортивний майданчик. Тобто це реально дуже конкретні соціальні проекти. Обов'язково повісити прізвище депутата. Це така наша традиція. Ну, це вже інша історія, але це все одно на добрі справи. І тому, якби, скажімо так, по-доброму, в законний спосіб підкупили мажоритарних депутатів, що всі гроші з легалізації грального бізнесу підуть вам на округи. На округи, ну, дивіться, на ваш піар так, але й на добрі справи. Ну, чесно, ну, да, та, там, та, наприклад, я не мажоритарниця, і у мене немає цього ресурсу, але реально, ну, люди ж цього очікують, якщо школу хтось полагодить, це класно. Тепер кошти ці скоровувати. Тепер що вони говорять, тому що легалізація була за рахунок чого? За рахунок дуже великої сплати ліцензії. Якщо подивитися в інших країнах, там ліцензії коштують втричі дешевше для операторів грального бізнесу. У нас була трьохкратна вартість ліцензії, це реальна цифра, трьохкратна, для того, щоб наповнити швидко бюджет і дати можливість цих грошами скористатися. Тепер там отримали ці ліцензії, здається, подали заявки три компанії, заплатили реально 52 мільйони. Це не така велика сума, якщо ми говорили про мільярди гривень, ну це невелика сума. І тепер, ще навіть не легалізувавши до кінця гральний бізнес, пан Гетьманцев, пан Марусяк, це колега, голова підкомітету, чий законопроект розглядали, пропонує скасувати ці великі ліцензії і скасувати трьохкратну плату за ліцензії. Тобто наповнення в бюджет не буде. Панове мажоритарщики, депутати з усіх фракцій, а в «Слугах народу» мажоритарщиків багато, я вас, ну, просто офіційно вам кажу, що у вас не буде грошей на соцеконом в цьому році. Ви не зможете ні полагодити школу, там, ні зробити щось хороше для громадян. Ну, взагалі, тобто, ну, вас кинули, фактично, говорячи словами цього грального бізнесу. Мінус сотню голосів забираєте такими словами. Ну, я дуже на це сподіваюся, тому що це взагалі ненормальна історія. А головне навіть не те, що цих грошей не буде. Головне те, що говорили, прийдуть величезні іноземні інвестори, класні в Україну, там, парі матч, я не знаю, якісь великі корпорації грального бізнесу прийдуть в Україну офіційно. Скажіть, хто прийде в державу, де ще не запустили легалізацію грального бізнесу, а вже міняють правила гри. Тобто сказали трьохкратний хоча розмір ліцензій. Ці, ну, як їх, ну, як їх їм зменшують податки? Ну, для бізнесу це круто, для держави не дуже. Я не впевнена, що навіть для бізнесу це круто, тому що бізнес планує на декілька років вперед, і, ну, повірте мені, жодна нормальна компанія не зайде в країну, в якій правила гри змінюються весь час. Найбільше виграють від цього законопроекту, відповідально вам заявляю, лотерейщики так звані, з якими, до речі, пан Гетьманцев пов'язаний, він цього не скриває. Його персональний інтерес. А він не скриває цього. Він на комітеті, от де ми були з Ярославом, прямо сказав, що я розбираюся там і займався як юрист лотереями, його клієнтами були лотереї, тому він цього не скриває. Так от у лотереї станом на сьогодні 30% оподаткування, буде 10% оподаткування. Це не є підставою для НАЗК якось дослідити? Дивіться, у нас є колеги-депутати, пан Дубінський, наприклад, на кожному комітеті, де розглядається питання грального бізнесу, кричить, щоб пан Гетьманцев не голосував, бо це конфлікт інтересів. Але оскільки пан Гетьманцев, я думаю, як депутат, ну, припинив свою діяльність колишню, да, і там, я не знаю, продав частку, не продав, це вже я не НАЗК, да?
то пан Гетьманцев голосує. Але ну в цьому найбільша історія. Плюс оці 10%, які вони роблять як оподаткування. Насправді, одним з аргументів, чому буде легалізація грального бізнесу, да, чому це буде не під столом, була автоматизована так звана система моніторингу. Коли, я дуже погано в цьому розбираюся, але так на пальцях, коли от все, що громадяни там ставлять ставки і потім отримують, це все автоматизовано в реєстрі, одразу з'являється і не можна там, наприклад, щось виграти або програти, або не заплативши податки. Да? А цієї системи немає. Тобто, маючи 10% податку без системи, я дуже сумніваюся, що ми до кінця року отримаємо хоч якісь кошти з цього. Ну, насправді, це жахлива абсолютно ситуація. Я мовчу вже про те, що абсолютно у нас незаконна на сьогодні комісія, так звана, з грального бізнесу. Це єдиний орган в країні, який був повністю обраний за доборами, без конкурсу, без критеріїв, без нічого. Голова комісії, який був призначений от на час карантину, без конкурсу. Взагалі немає ні профільної освіти, ні досвіду роботи. Тобто в законі написано, має бути людина з 7-річним досвідом роботи, 3 роки на керівних посадах, а у людини 1,5 роки помічника-продюсера та лінійного продюсера на телеканалах телебачення. Очевидно, що у нього немає цього досвіду. Але він далі працює, хоча ми на комітеті його навіть запрошували і декілька разів казали про те, що у вас немає досвіду. Проти нього зараз декілька справ. І нещодавно Вищий антикорупційний суд змусив НАБУ відкрити справу за незаконне його призначення, тому що він не має фахового досвіду. Тобто заплутали ситуацію так, зробили настільки жахливо, що жоден прозорий інвестор сюди не зайде. І будуть працювати лише от непрозорі, неякісні, чорні, фактично, гральні такі історії. Ну, при цьому от говорять, що продаж готелю Дніпро, зокрема, відбувся і завдяки легалізації, чи от форматуванню грального бізнесу. Угу. Ну, от це не можна вважати такими першими здобутками, чи це так, крапля в морі? Ну, це, по-перше, було ще до цієї всієї заплутаної історії. Але вже говорили, да? Да, про те, да, що да, там, ні, це, я маю це продають що... саме під цей бізнес. Звичайно, я думаю, так і є. Звичайно, і я насправді, не дивлячись там на позицію категорично фракції «Батьківщина» проти легалізації, я би сказала, що якби це був окремий там регіон або окремі міста, де дозволено в п'ятизіркових готелях мати казино, я би, наприклад, внутрішньо могла з цим погодитися. Ну, але ж концепція не така. Концепція там не тільки в п'ятизіркових і не тільки в окремих так, містах, прості заклади, всюди, та... де хочете, да, і, ну, і так далі. І я боюся, що ми не отримаємо в кінці кінців ні грошей в бюджет, ні великих прозорих процедур, або це буде не прозоро і без жодних автоматизованих систем. Ну і насправді заплутаємо ситуацію так, що ну просто ми вочевидь знову отримаємо страшну недовіру від громадян до цього процесу. Ну, щодо позиції фракції я навіть не запитую. Абсолютно. Розумію, можете не запитувати, категорично проти. І я сподіваюся, що цей закон не пройде. Я вам хочу сказати лише одну річ, щоб ви розуміли. От Ярослав сказав, що не було розрахунків. Ми публічно запитали представника Міністерства фінансів, коли ви отримали цей законопроект, коли ви його прочитали, чому немає ваших висновків. Так от, голосування було в 10 ранку, а Міністерство фінансів публічно сказало, що отримало законопроект о 5 вечора минулого дня. Тобто о 5 вечора, за 2 години вони щось подивилися, на 10 ранку вже були всі голоси «Слуг народу». Ну, абсолютно ганебна історія. Такі речі, такі, ви знаєте, як тютюн, азартні ігри, там зараз хочуть легалізувати право на зброю, да, на володіння зброєю. Такі речі треба робити максимально прозоро, з максимальною кількістю обговорень і максимально зрозуміло. Інакше це просто тотальна катастрофа. От з азартними іграми, навіть при тому, що я проти легалізації, але якби це було прозоро, то ну, у мене було б набагато менше запитань. Зараз це реально страшна історія. Комісія незаконна, оподаткування намагаються зменшити, трьохкратну ліцензію намагаються зменшити. Ну, хто буде зараз, от хто буде зараз приходити в Україну і платити цю трьохкратну ліцензію, якщо є законопроект про її відміну? Ну, ви б як, ну, як скажіть, як бізнес, люди ви готові? Да. Ну, ви були б готові заплатити 50 мільйонів гривень як бізнес, якщо, можливо, зараз не треба буде платити? Ну, і що це взагалі за ситуація? А хтось уже заплатив, а хтось не заплатив. Ну. Як вам здається, у цих суперечливих рішеннях, якщо розглядати піраміду, вертикаль впливу у партії «Слуга народу», як вам здається, де центр ухвалення цього рішення? Чи, бо є думка про те, що ну, президент у такі питання, більш такі глибокі, складні, він не занурюється і довіряє людям. Як вам здається, це на рівні керівництва фракції в парламенті, чи на рівні, можливо, заступників голови Офісу президента генеруються такі рішення? Чи, можливо, голови Офісу, чи, можливо, тільки президента Зеленського? Ну, наскільки я знаю, не публічно є люди, які
ну, цікавляться цією історією, керують цією історією. Ну, наприклад, журналісти називали не один раз пана Бориса Баума. Я його в житті не бачила, тільки на засіданні комітету по Зуму, але говорять про те, що він радить президенту якраз щось з цим робити, і він співпрацює в якійсь робочій групі. Більше офіційно мені нічого не відомо, тому що я питала на засіданні комітету пана Гетьманцева, чому не було підкомітету, чому не було робочої групи, хто це погоджував, да? На що пан Гетьманцев казав, ми там уже півроку це погоджуємо. Його питали, його ж колеги, а хто такі ми, якщо я член комітету про це не знаю, Ярослав член комітету про це не знає. Більше того, слуги народу деякі про це не знають. Хто такі ми, пан Гетьманцев нам не говорить. Тобто, очевидно, що рішення приймаються не в парламенті, не в комітеті, а десь, ну, або поруч з офісом президента, або поруч з якимись, можливо, компаніями ігорними, або поруч от з тими персонажами, яких називають, які взагалі не мають бути дотичні до цього процесу. Ну і разом з тим, мабуть, так, в якості ремарки додав, треба розуміти, що є певний, можливо, спротив всередині фракції, бо, наскільки відомо з журналістських розслідувань, той же нардеп Холодов має власні інтереси в роздрібній торгівлі класичними тютюновими виробами, це якщо повертатися до попередньої теми. Ну і, певно, підвищення акцизу навряд чи сприйняв з оптимізмом, ну тож, але от, мабуть, група нечисленна і контрлобі не спрацювало, бо дійсно та підвищення. Дивіться, ну мені здається, що якраз от я зараз хочу відкрити, здається, пан Холодов якраз проголосував за табачну поправку, не пам'ятаю. Тому хай вони розбираються всередині, мені не це важливо. Мені важливо, щоб українські громадяни ну, розуміли оці такі підклимні штуки, бо це велика глибинна політика. Да? Коли нам говорять, що в бюджеті немає грошей, так це тому, що от такі лобійські речі з'являються. Да? Ну, в цих проблем є прізвище. Ну, в тому то й питання. Наприклад, в минулому парламенті, я добре пам'ятаю голосування за рахунок, до речі, кнопкодавства, коли літій віддали пану Кононенку, наближеному там депутату до президента. Зараз таких гучних історій з конкретними прізвищами немає, але з'являються от легалізація грального бізнесу, зниження для нього податків в такий спосіб. І ми це теж маємо говорити, ну інакше, а чим тоді відрізняється цей парламент і ця Верховна Рада від минулої? Да? Від Зеленського очікували зовсім іншу якість обговорення рішень і прийняття рішень. До іншої теми, нам трохи інформації. Президент Володимир Зеленський анонсував податкову амністію для активів українських громадян як в межах країни, так і за кордоном за період до січня 2021 року. Верховна Рада вже внесла до порядку денного законопроекти президента, докладніше у наступному матеріалі. Отже, аби не мати клопоту з законом, можна буде разово сплатити 5% податку на валюту в банках України, 9% на заощадження в іноземних банках і 2,5% на українські цінні папери. Проте оподаткуванню не підлягають квартири до 120 квадратних метрів, будинки до 240 квадратів, недобудови, нежитлова нерухомість до 60 квадратних метрів і земельні ділянки у межах норм безоплатної приватизації. Поза амністією один транспортний засіб, активи до 400 тисяч гривень та готівка. Ще пільги не стосуються активів, здобутих тероризмом чи злочинним шляхом, окрім як ухиляння від сплати податків. Ну, така ініціатива від президента. Як ви її сприймаєте? Чи дійсно це допоможе? Чи стане це якоюсь панацеєю, як то говорили, нульовою декларацією? Чи то, можливо, це якийсь замінник податку на виведений капітал? Якось от президент шукає свій вихід з витоку і відтоку і великої кількості тіньових грошей в країні? Дивіться, ну чесно, поки я не готова це дискутувати, тому що буквально вчора він це зареєстрував. Я хочу все-таки прочитати і вивчити текст. Це буде йти через мій профільний комітет, тобто мені доведеться дуже скрупульозно це прочитати. З того, що я бачу, у мене набагато більше запитань, ніж відповідей, чесно вам скажу. Ну і питання ж насправді в чому? Так дуже банально, в єдиних правилах гри. Ну, тобто, амністію можна зробити, і, до речі, в минулому скликанні я би підтримала, скоріше, от таку податкову амністію, зрозуміло, що не з нульовою ставкою. Тоді ж також напрацьовувалася якась база. Напрацьовувалися, дуже багато про це говорили. Не дійшло чи не схотіли? Нічого не дійшло, насправді Порошенко цей процес, мені здається, зупинив і злякався цього процесу, але я підтримувала це в минулому скликанні, там на рівні 5-10-15% заплатити і показати все, що у тебе є, і далі сказати, що ми перевертаємо, і країна живе за новими правилами. Да? Ну, от все, що було, все, що вже отримали, а далі перевертаємо листочок. Але ми дивилися на міжнародний досвід. Є країни, де це трапилося, але набагато більше країн, де податкову амністію роблять кожні там 5-10 років. Тому що перевернули сторіночку, задекларували, як було з електронним декларуванням депутатів, пам'ятаєте? А далі там знову всі живуть не по правилам, знову ніхто не платить податків, причому ніхто, це ж риба гніє з голови. Да? Якщо податки не платить великий бізнес, або якщо податки не платять люди, наближені до політики, навряд чи оці норми, вони стосуються
простих людей. Це для того, то й питання. Ну, вище, ніж середнього класу. Дивіться, вони стосуються простих людей, але, ну, якщо... Але питання в тому, що приклад має показувати, ну, найбільший бізнес, найбільші там корпорації, найбільш дотичні до політики люди, там так звані олігархи, не олігархи, як би ви їх не назвали. Бо якщо цього не зробити, і правила гри будуть різні, і звичайних людей, наприклад, будуть там за це притягувати до відповідальності, що ти щось зробив або не зробив, а у нас надалі люди, які мають мільйонні статки, там не задекларовані, зможуть наймати найкращих адвокатів і працювати з офшорами, і в принципі це буде можливо, то з цим буде проблема. От єдині правила гри – це надзвичайно, ну, така складна штука. Я думаю, що Зеленський тільки починає усвідомлювати, наскільки це не чорно-біле, немає простих рішень, да? Тому що коли Зеленський говорить, ми зробимо суд в смартфоні, а я за освітою, в принципі, непоганий була юрист в минулому житті, я розумію, що це знову пошук простих рішень. Да? Коли нам казали, що от буде угода там про асоціацію і безвіз, і все буде добре. Да ні. Буде там НАБУ створимо, НАЗК, і знову все буде класно. Ні. Тепер нам говорять суд в смартфоні, діджиталізація. Да ні. Це щоденна робота має бути, по-перше, професійні люди у владі і в політиці. Не ті, з ким там хрестили дітей, як нам Зеленський обіцяв не робити, да? І з ким навчався в школі і працював в 95-му кварталі. А професійні. По-друге, треба, щоб була якась стратегічна політика, що ми робимо. Ну, наприклад, піднімати економіку без закону про локалізацію чи без якоїсь підтримки нашого експорту взагалі неможливо. Скільки б ми не зробили там діджиталізації або правильних речей, або нульової ставки там для, ну, нульової декларації, якщо ми не будемо піднімати економіку, ми все одно рости не будемо. Тому такі базові речі, ну, Зеленський тільки зараз починає в них занурюватися. Я дуже сподіваюся, що він починає розуміти, що немає, по-перше, чорно-білих відповідей, по-друге, що все набагато складніше і треба ручками працювати. Не буде одного рішення, от суд в смартфоні, який завтра зробить так, що ми з вами класно заживемо, і ще й моя бабуся і дідусь заживуть в маленькому селі. При цьому офіс простих рішень при президентові є. Ну, немає тобто простих президент, рішень. Мабуть, десь хоче, аби ці прості рішення були. Дивіться, вони-то, може, і є в кожній сфері, але вони не прості. По-друге, в кожній сфері, це ми знову повертаємося до оподаткування, наприклад, грального бізнесу, до того, що у нас є поштові оператори, яких не закривають, які возять контрабанду. Тобто ці рішення, вони дуже складні. У кожного рішення є прізвище і бенефіціар. І, ну, на них треба наважуватися. Насправді, так само закриття телеканалів Медведчука – це, мабуть, перше непросте рішення, на яке Зеленський наважився, і він його зробив. І тут я аплодую. Але таких рішень в кожній сфері можна зробити з десяток, але для цього треба розбиратися, вивчити сферу і мати політичну волю. Ну, це як кнопкодавство в парламенті. Да? 13 років ми говорили про те, що треба включити кнопку, але ніхто зі спікерів не наважився цього зробити. Це зробили тільки сьогодні. Які ваші враження від сьогоднішнього дня? Депутати взагалі вже перелаштувалися? Ну, я приймала участь ще в тестуванні цієї штуки. Ну, я думаю, що я поки не бачу можливості це обійти. Тобто, я думаю, що дійсно, дай Боже, кнопкодавство і оця ганебна історія пішло просто в історію українського парламентаризму, і там і залишиться. Чи перелаштувалися? Ну ні, не перелаштувалися, але справимося. Ну, сьогодні, чи чули ви про історії, коли депутат не зміг проголосувати, чи то написав заяву про те, що там якось не так система сприйняла його? Ні, ну зрозуміло, тому що... Бо під час тестування, з 10 хвилин до початку, там, ну, з 250 щось 140 десь голосів доходило до системи. Ну, це тому, що за 10 хвилин ніхто і не приходить в парламент. Але дивіться, я приймала тестування, ну, приймала участь в тестуванні ще декілька років тому. Ну, це не дуже зручно, тому що тобі треба дві руки, да? Ти не можеш там пити каву, тримати телефон, розмовляти по телефону. Але якщо є кнопкодавство, то я готова до дискомфорту заради того, щоб у нас не було там рішень 226, коли насправді в залі депутатів 220. Пишуть неінклюзивне рішення. Ну, будемо, якщо у нас з'явиться депутат, у якого не буде можливості рухати двома руками, ми абсолютно зробимо цю процедуру, да? Ми про це говорили. Ну, власне, будемо стежити. Це цікаво і для нас, журналістів, стежити за тим, як, власне, депутати перелаштовуються тут. І, ну, знову ж таки, доведеться відкладати смартфон під час голосування. 100%. А на екранах смартфонів ваших колег дуже багато всього відбувається під час засідання. Тому, ну, от, будемо працювати і над цим. Про співпрацю з МВФ хотіли би також поговорити, я додам інформації. Так от, співпраця України з Міжнародним валютним фондом продовжується. Парламент має ухвалити зміни до законодавства, необхідні для отримання Україною чергового траншу. Про це заявив радник президента України з економічних питань Олег Устенко в ефірі телеканалу «Україна-24».
Остенко наголосив, що 2020 був складним в питанні залучення коштів, але цьогоріч українська економіка може отримати близько 3 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Такі от, ну, хороші цифри, оптимістичні. Давайте так от в трикутнику обговоримо їх. До нас долучається Павло Кухта, виконувач обов'язків міністра економіки України 2020 році. Пане Павле, вечір добрий, раді вітати вас. Добрий вечір. Яка ваша думка про ті цифри, які пролунали з вуст пана Устенка? Чи поділяєте ви дійсно реалістичність отримання Україною 3 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій? Хотілося б, звичайно, не у вигляді кредитів, а у вигляді дійсно грошей, які залишаться в Україні, ну, і будуть працювати. Ну, прямі іноземні інвестиції – це, власне, не кредити, а саме прямі капіталовкладення. Проблема в тому, що це дуже невелика насправді сума, як для української економіки. І з точки зору того, який потік інвестицій ми отримували, коли він у нас був великий, це було в 2000-х. І з точки зору того, що, в принципі, це дуже маленький відсоток від нашої економіки. Це, там, умовно кажучи, десь відсотки півтора нашого ВВП, навіть менше. Це дуже мало. Пане Павле, зараз продовжимо. Трохи от маємо затримку з картинкою від вас. Зараз мої колеги вас перенаберуть, бо хотіли би бачити вас наживо. Пані Альоно, ну, яка ваша думка про такі цифри і в цілому про нашу співпрацю з МВФ? Бо от йшла дискусія на вищому рівні в Фейсбуці от у Тимофія Милованова, шефа Павла Кухти. Колишнього. Так, ну ні, вони ж в Київській школі економіки, ну і, власне, Тимофій Милован залишається головою, президентом. Хто, скажімо так, та сів в калюжу, МВФ, поїхавши з України без рішення, чи Україна, не домовившись і не виконавши певно якісь зобов'язання? Дивіться, я, щоб не бути голослівною, от відкрила новину березня 20-го року, тобто трошки менше, ніж рік тому, да, «Українська правда». Президент Володимир Зеленський розраховує на збільшення програми з Міжнародним валютним фондом до 8 мільярдів доларів. Про це повідомляє сайт президента. Зеленський наголосив, що Україна отримає спільно від Світового банку та МВФ і ЄБРР щонайменше 10 мільярдів, 8 мільярдів від МВФ. Для цього треба приймати законопроекти про банки та про ринок землі. І, ну, політична пам'ять – це наше все, тому що ми ходимо по колу, бо погано пам'ятаємо, що відбулося рік тому. Я сама така, тому я вважаю, що одна з моїх цілей – це нагадувати українцям, що було, причому не лише останній рік, там, а й за президента Порошенка, і до того, да, що я пам'ятаю, що ні. Не отримали ми 8 мільярдів від МВФ? Не отримали. Не отримали. Прийняли закон про ринок землі. Ці ж умови не були виключними. От, так, це і все. Але там дивіться, ще знову ж таки, величезне спрощення. Тобто пан Зеленський тоді публічно сказав, що він домовився, що ми отримаємо 10 загалом, 8 від МВФ, якщо парламент прийме ринок землі. Парламент прийняв ринок землі. І тоді хоча, одразу там, здається, транш був. Півтора, здається, чи 1,2. Да? І був останнім в тому році. Да, і все. Тобто питання в тому, що, наприклад, фракція «Батьківщина» говорила, що, слухайте, давайте менше оцих спекуляцій, ми вже давно чули. Це, знаєте, от із серії, там, якщо не приймати закон, то Путін нападе, і якщо приймати, отримаємо 10 мільярдів, це речі одного порядку, і не можна більше на це вестися. Да? Нам треба приймати те, що треба для нашої країни, з урахуванням наших державних інтересів, звичайно, з урахуванням думки міжнародних партнерів, тому що в більшості вони якраз не радять нам якісь жахливі речі. Вони нам радять, як виплачувати ті гроші, які нам вони вже дали. Але далі це питання професійних, дуже якісних перемовин. МВФ – це не добрий дядечка, який просто гроші віддає, і не злий дядечка, який просто хоче Україну вбити, да? Бо нам нав'язують різні дискурси. А МВФ – це кредитор, який зацікавлений в тому, щоб гроші, які він дає, повернулися. Тобто він не зацікавлений в дефолті, бо тоді він грошей не побачить ніколи. Але навряд чи він зацікавлений в тому, щоб гроші поверталися довго і повільно. Да? І от далі це питання перемовин. Один прем'єр може обіцяти, що ми повернемо ці гроші, оподаткуючи пенсії пенсіонерів. І таке було. Я пам'ятаю добре, коли Яценюк приніс в Верховну Раду закон про оподаткування пенсій наших пенсіонерів. При тому, що вони і так були страшенно низькі і залишаються на рівні мінімальних прожиткових мінімумів. Інший прем'єр може сказати, що дайте нам прийняти законопроекти про локалізацію чи про допомогу нашим експортерам, щоб ми більше переробляли щось і продавали це в Європу, в Польщу і далі, і створювали робочі місця у нас. І тоді ми вам повернемо ті ж самі гроші, але за рахунок того, що у нас збільшиться кількість робочих місць і економіка виросте, а не за рахунок того, що ми оподаткуємо пенсіонерів та ФОПів. І от питання перемовин, ну тут мають бути національні інтереси і дуже професійна позиція. Чи є вона зараз? Ну, я страшенно сподіваюся, що є, але чи бачу я її публічно, не бачу.
Ну, ви говорите про те, що МВФ не є ні злим, ні добрим поліцейським. Ну, це кредитор просто. А з іншого боку, лідерка вашої фракції постійно говорить про те, що от тарифне питання, воно з боку МВФ затискає українців. Затискає, такі от... але лідерка нашої фракції була прем'єром двічі, отримувала, до речі, не один транш від МВФ і вела ці перемовини. Можливо, колись вона там напише в мемуарах, наскільки це важкі перемовини, бо навіть я в парламенті відчуваю тиск, зрозуміло, і голосувати за конкретні речі, і не голосувати. Але це все питання наших перемовин, нашої фахової професійної позиції розрахунків. Якщо ви МВФ доведете, що ми, не піднімаючи тарифи, зробимо інші кроки, наприклад, для підняття економіки або інфраструктурних великих проєктів, або боротьби з корупцією, або відкриємо там, або видобуток бурштину легалізуємо, або контрабанду зупинимо, і ті ж гроші зможемо повернути з іншого боку, то я не думаю, що як МВФ просто зацікавлений в тому, щоб, да, щоб вбивати українців, розумієте? Хоча запровадження ринку, зокрема газу, прописане однією з вимог, ну і власне... А ми всі підтримуємо запровадження ринку газу, але немає ринку. Ринок газу – це коли ви можете вибрати одного з 10 постачальників. На жаль, у нас закон є, а ринку повноцінного не створено, не запрацював він. Тому МВФ часто пропонує ті ліберальні речі, в які там він вірить, да, і у нас є, знову ж таки, ілюзія, що відкритий ринок – це завжди добре для всіх. А я вам скажу чесно, що відкритий ринок добре тільки для того, хто має найкращу там продукцію. Тобто, наприклад, відкривши ринок там з усіма, ми завжди програємо, бо у китайців продукція Звичайно. Буде дешевша, у американців вона буде якісніша, у японців, наприклад, якісніша. Тому, вибачте, США зараз навпаки закривається. Давайте робити те, що вони не радять всім, а те, що вони роблять самі. Для мене був дуже цікавий такий, не скажу шок, бо я це знала, але дуже цікавий епізод. Пан Байден, дуже ліберальна людина, на противагу Трампу, наприклад, да, прийшовши до влади і ставши президентом, перше рішення прийняв про «Купуй американське», тобто підтримку американської продукції. Не вільний ринок з Китаєм або Канадою, а підтримку саме американського виробництва. І ми маємо теж до цього повертатися. Це якась послідовність попередником. Буквально півтори-дві хвилинки, пане Павле, от, на жаль, дотелефонувалися вам лише от наприкінці етеру. Хочемо почути все ж таки ваших думок стосовно нашої співпраці з МВФ і питання, яке до цього лунало. Будь ласка, прошу. Ну, давайте, якщо говорити дуже просто, десь до вересня, в принципі, ми можемо, як це часто, на жаль, наш нинішній уряд робить, підморозити ситуацію з МВФ, не отримувати транш. В принципі, до вересня ми так особливо на собі, ми з вами цього не відчуємо. Так, тобто буде видно, що є певні проблеми з виконанням бюджету, але ніби так загалом він виконуватиметься, країну не труситиме. У вересні в нас перша пікова виплата за зовнішнім боргом цього року. Відповідно, там вже, якщо не буде на той момент траншу МВФ, вже буде важкувати і по бюджету, вже, напевно, буде реакція з боку інвесторів, певний відток інвестицій, можливо, певне припаде трошки гривня. Тобто вже буде видно, що в країні є проблема, якщо на той момент не буде траншу МВФ. Потім, якщо на грудень, вже на кінець року не буде траншу МВФ, у нас буде повторення бюджетної кризи, як було минулого року. Тому що не вистачить грошей профінансувати той великий дефіцит бюджету, який уряд на цей рік заклав. Відповідно, ми можемо побачити знову зупинки в казначействі, знову ж таки може вихоманити дещо валютний ринок. І так далі. Тобто вже на кінець року, якщо транш МВФ все ще не буде, це вже буде відчутно. Ну і в 22-му він вже буде просто критично туди необхідний. Да? Тобто це, знаєте, як повітря. Можна певний час не дихати, але чим довше ти не дихаєш, тим важче тобі стає. Так у нас буде і з траншем МВФ. І я зауважу, що для того, щоб ми вийшли з цього вічного циклу, коли ми не робимо реформи, там уряд сидить, дивиться, щось там займається якимись своїми іграми, МВФ просити дати гроші. Почули. Потрібно зробити реформи, які поставлять країну на ноги настільки, що вона зможе сама без МВФ спокійно фінансуватися на світових ринках. Ну, це не таке просте рішення. Дякуємо, пане Павле, за те, що включилися і прокоментували. Спасибі ще раз. Павло Кухта, колишній виконувач обов'язків міністра економіки України. Ну і в нас буквально хвилинка, пані Альоно, не можна запитати ваше ставлення до скасування поправки, названої вашим іменем, яка дозволяє тепер виконувачу обов'язків будь-якого міністра працювати не 30 днів, а безстроково, по суті, наскільки я розумію. Ну і це, по суті, відкат до стану попереднього, до запровадження. Да. Під Вітренка це було ухвалено. Да, дивіться, от мені, я це казала не один раз, ну моє ставлення як? Ну дуже сумно. Парламент програв в цій історії, країна програла, тому що
з парламентом не треба тепер погоджувати кандидатуру міністра, як написано в Конституції, а можна призначити ВО, який буде вічним з усіма повноваженнями. Це сумно. Чи є у мене надія, що ми це виправимо? Є, тому що все-таки моя поправка зібрала тоді дуже багато голосів, і насправді навіть компромісні поправки зібрали більше 320 голосів тоді. Да? Просто Офіс Президента в останній момент не погодився на жодні компроміси. Мені взагалі байдуже на Вітренка, ну, наскільки це можливо. Я би була готова, і була готова, і це робила, сказати, що всі повноваження по ВО не розповсюджуються на пана Вітренка. Давайте зробимо правильно на майбутнє, тому що ми в цьому замкненому колі ходимо роками. Там Уляна Супрун була ВО-міністр півтора роки. В якийсь момент в уряді Гройсмана було два ВО-міністра, яких не призначав парламент. Це жахлива історія, тому що парламент за них не несе політичної відповідальності, парламент їх критикує, бо він за них не голосував, жодна фракція, жодна коаліція. Да? Вони не можуть зі свого боку робити нічого, бо не мають підтримки, їх закони не проходять. Ну і далі ми питаємо, а хто ж їх поставив, чи там хтось говорить зовнішнє управління, хтось говорить олігархи, хтось говорить хтось іще. Ну, але точно не парламент. Парламент має бути оцим балансом і противагою, щоб люди, які не мають підтримки у суспільстві, міністрами не ставали. Ну, але от тепер такий формат буде роботи, будемо за ним стежити. Дякую вам за цікаву розмову, спасибі Дякую за візит. Дякую вам дуже. Багато тем. Нагадаю, гостею нашої студії нині була Альона Шкрум, народна депутатка фракція «Батьківщина». Далі ж в етері четвертого.